Працював натурником в Академії мистецтв, а зараз присвятив своє життя тваринам. 50 кутів та 20 собак. Саме стількох чотирилапих приютив Юрій Микитюк у своїй домівці. На цій невеличкій території мешкає майже сотня тварин. У кожного своя доля. Усі були безпритульними і більшість мали загрозу життю. Це Вовча. Лайка постраждала від недобросовісних людей. 3 роки тому собака отримала кілька пострілів дробовиком. Тварину вилікували та ушкодження ще залишились. У нього дробинки залишилися, власне, на спині, грудна частина і от тут, де, власне, не заживаюча рана. Перед тим, як потрапити до притулку, усі тварини приходять медогляд. Їм роблять необхідні щеплення та прививки. З такими речима не жартують, зазначає Юрій. В першу чергу підготовка, дегельмінтизація, підготовка до вакцинації і обов'язково стерилізація. Тобто, що стосується котів, вони всі кастровані, всі стерилізовані. І привиті. У мене навіть вони привиті від сказу, тому що тут недалеко ліс. У мене всі привиті від сказу. Так що з тими речами ми не жартуємо, ми долю не випробовуємо. Сусідами волонтерів пощастило. Місцеві до притулку ставляться позитивно, адже мають власних охоронців – собак, що стережуть весь кооператив. Вечорами закритий кооператив, я знімаю, значить, не їх випускаю так по невеличкими групами, і вони несуть охорону. І вже не один раз злодії проникали і, як би сказати, потім втікали, і майно було порятоване. Притулок переповнений. Попри великий вольєр і хатинки для собак, куплені Юрієм за власні кошти, розмістити тут більше тварин поки неможливо. Якби був муніципальний притулок, в мене було б менше тварин. Взагалі-то, чим більше притулків, тим краще. Щоб пригодувати тутешніх мешканців, потрібно близько 250 гривень на день. За словами зоозахисника, коштів критично не вистачає. Якщо ви хочете допомогти тваринам, звертайтесь на сторінку «Міні-притулок Юрія Микитюка» у Фейсбук або надсилайте кошти на реквізити, що зараз вказані на екрані. Ірина Ткачук, Володимир Студенний, «Правда тут, Львів».